28 червня українці відзначають День Конституції. Це єдине державне свято, закріплене у самій Конституції. І третій рік поспіль Україна святкує його в умовах воєнного стану, запровадженого через повномасштабне вторгнення РФ. Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Всі, хто думав, у першу чергу, не про себе, хто розуміє, що у часи війни на перший план виходить ключовий обов'язок. 17 стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців. Герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи. Згідно з Конституцією, Україна – суверенна і незалежна, соціальна і правова держава. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. На створення основного закону пішли роки. Опрацювалося 15 варіантів проєкту Конституції і було внесено понад 6 тисяч правок. Шукати компромісу депутатам довелося ледь не за кожною статтею. І навіть остаточний варіант, за який уже мали голосувати, депутати беруться виправляти в останній момент. Цей процес забирає ще цілу добу. Найгостріші дискусії щодо розподілу повноважень, гілок влади, статусу української мови та Криму, а ще національної символіки. Зрештою, півострів отримує автономію. Тризуб стає малим національним гербом, а твір Павла Чубинського «Ще не вмерла України» стає гімном, який о 9:18 ранку 28 червня 1996 року і затвердили. Саме 28 червня 1996 року депутати Верховної Ради ухвалили Конституцію України. Це сталося на 5-й рік після проголошення незалежності країни. Народні обранці працювали усю ніч із 27 на 28 червня протягом 23 годин без перерви. Під час голосування «за» висловилися 315 депутатів. Конституцію України змінювали 8 разів у найдраматичніші для країни періоди. У розпал Помаранчевої революції 2004-го, 2010-го за Януковича, що бажав собі більше повноважень, а ще після його втечі, щоб повернутися до первинних норм закону. В останні зміни були 2019 року. Тоді скасували інститут депутатської недоторканності. Важливо відмітити, що міжнародне співтовариство схвалило Конституцію України, назвавши її однією з найдемократичніших у світі. Конституція України важко створювалася, ми важко вчимося жити за її нормами. Але маємо пам'ятати, що покоління українців боролися за те, щоб ми сьогодні могли жити у вільній країні із своєю власною конституцією, де кожен може вільно висловлювати свої думки, мати права та свободи, чітко усвідомлювати та виконувати свої обов'язки.